Коригував удари московитів по залізничних мостах та заводах на Львівщині. За це фігурант отримав довічне, повідомляє Служба безпеки. Владислав Казєєв фотографував військові об'єкти в області та надсилав їх загарбникам. Крім того, поплічник ворога надсилав знімки наслідків атак. За даними видання «Судовий репортер», своєї провини Казєєв не визнав. 20 травня минулого року його затримали у батьківському домі. Звідти він робив деякі фото для росіян, бо це неподалік залізничних колій. Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази на ще одного російського агента, який передавав РФ локації сил оборони і стратегічних підприємств на заході України. Агресор використовував його розвіддані для коригування повторних ракетних ударів по ключових транспортних артеріях та промислових об'єктах регіону. Контрозвідники СБУ затримали зловмисника у травні минулого року в результаті багатоетапної спецоперації на Львівщині. За матеріалами спецслужби, суд призначив йому найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Служба безпеки України заблокувала онлайн-камери, які зафільмували роботу протиповітряної оборони під час атаки на Київ. Служба безпеки України встановила особи шістьох жителів столиці, які зняли та оприлюднили в інтернеті роботу ППО. Їм загрожує до 8 років за ґратами. Фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них – інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботи української протиповітряної оборони. Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати. Відзняв роботу ППО 16.05 о 3 ночі і виклав це відео в мережу Інстаграм. Вину свою я визнаю. Росія не могла знищити комплекс «Петріот» своїм аеробалістичним кинджалом. На цьому наголосили у повітряних силах Збройних сил України. Які особливості зенітно-ракетного комплексу роблять його невразливим, в етері загальнонаціонального телемарафону розповів речник командування повітряних сил Юрій Гнат. Це командний пункт, так, який, в якому сидить бойова обслуга, відстежує повітряні цілі, отримує інформацію про повітряну обстановку в зоні своєї відповідальності, відпрацьовує так по повітряних цілях, може працювати в ручному, напівавтоматичному і в автоматичному режимі. Саме автоматичний режим роботи Петріот дозволяє йому без втручання людини збивати повітряні цілі, як це було от минулої ночі. Тому автоматика – це, власне, тут швидкість прийняття рішень, виявлення цілі і застосування озброєння. Далі є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до 8 пускових установок, в кожній з яких по 4 транспортно-пускових контейнера, які забезпечують вже саме бойову роботу пуски ракет. Ось, власне, це і є Петріот. Ну, знищити систему, ну, це якимось там кинджалом, ну, це неможливо. Вразливість ракет «Кинджал» стала неприємним сюрпризом для Росії. Такого висновку дійшли у британській розвідці. Зауважили, що успіхи української ППО – це прицільний удар по Кремлю. Для Путіна «Кинджали» були диво зброєю, недоступною для ворогів. Але українські захисники неба навчилися протидіяти їм. У розвідці підтвердили збиття кількох аеробалістичних ракет цього типу. Водночас експерти звернули увагу на повітряну загрозу в самій Росії. Йдеться про події, які сталися минулими вихідними, коли у небі над Брянщиною раптово вибухнули і впали бойові літаки і гвинтокрили. Тож відтепер авіація РФ не почуватиметься безпечно навіть у прикордонних районах, які раніше використовували для обстрілів України. ЦАПи відбували. Кремль арештував трьох науковців, які брали участь у розробці кинджалів. Їх підозрюють у державній зраді. Про це повідомили їхні колеги у відкритому листі, опублікованому на сайті Сибірського відділення Російської академії наук. За ґратами опинилися Анатолій Маслов, Олександр Шиплюк і Валерій Звєгінцев. Перших двох затримали ще влітку торік. Учених аеродинаміків звинувачують у тому, що виступали на конференціях за кордоном і публікували статті в іноземних
іноземних журналах про успіхи Росії у розробці гіперзвукової зброї. Їхні колеги твердять, матеріали науковців завжди перевіряли на наявність таємної інформації, і її там ніколи не було, а самі вчені, мовляв, віддані патріоти Росії. Автори листа закликають зняти з них обвинувачення, бо це буцімто завдає непоправної шкоди російській науці. Нагадаю, у ніч проти 16 травня українська ППО збила всі 6 ракет «Кинджал», які летіли на Київ. І цим самим зруйнувала міф про надпотужну російську ракету, якій аналогів у світі немає. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищої ради правосуддя із поданням про дозвіл на арешт колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва. Він разом із адвокатом підозрюється в отриманні хабаря розміром 2 мільйони 700 тисяч доларів. Засідання ради правосуддя призначили на завтра. Водночас захист Князєва наполягає, що правоохоронці не мали права затримувати їхнього підопічного без згоди Вищої ради правосуддя. Наближаються до фіналу. У Києво-Печерській лаврі Міністерство культури провело одну з останніх ревізій. Від ранку перевірили 6 об'єктів. Це, зокрема, Здвижинська церква та комплекс монаших келій. Представники Московського патріархату не перешкоджали роботі комісії, натомість боронили келії від камери П'ятого каналу. Як і раніше, священники УПЦ МП називають себе українською церквою і зв'язки з РПЦ відкидають. Щоправда, деякі віряни кажуть, заодно із російським православним світом. Сегодня праздник большой, когда пришла Божья Матерь Печерская к нам на нашу землю, украинскую, русскую. Вы сказали, русская земля, это я что-то не зрозуміла. Наша земля, вся земля наша, как всегда. Украинская. Ну, вся была одна земля. Предстоятель поминает всех предстоятелей. Єпіскоп поминає свого митрополита, віруючи, знаходячись на службі, знаходяться в єдності зі всім православним християнським світом. Навіть з російським? Навіть з російським. Ви відмежувались від Кирила зараз, правильно? Від РПЦ? Так. Кирил може вважати ОПЦ розкольниками? Кирил? Ну, вони так не вважають, тому що вони розуміють, що ми канонічна церква. От ми не є розкольниками. Ви ж кажете, що ви не поминаєте частини, що ви засуджуєте дії російського патріарха. Я не поминаю. Просто не може для когось, а з якого є часу благословіння. З часу агресії. Ну, точно. Коли вже? Ну, з прошлого року. Російсько-українська війна почалася в 2014 році, правда? А в 2015-му Нуфрій називав громадянською війною, на жаль, те, що відбувається зараз. Це ж не громадянська війна, це агресія Росії, про це всі знають. Як було, так було. Подальша підтримка України та покарання Московії за військові злочини проти українців. Ці теми порушили під час першого дня саміту Ради Європи, що триває у столиці Ісландії, місті Рейк'явік. На саміт завітали зо півсотні європейських лідерів, а також делегації з Туреччини та Сполучених Штатів. Лідери Європи відзначили хоробрість українців та переконували, що підтримуватимуть Київ, доки це буде необхідно. 43 країни погодилися створити так званий реєстр збитків. Він фіксуватиме злочини російського режиму в Україні. У майбутньому це допоможе притягнути Кремль та його васалів до відповідальності. По відеозв'язку до саміту долучився і президент України Володимир Зеленський. Подякував партнерам за надану підтримку, а надто засоби протиповітряної оборони. Зі свого боку, глава держави наголосив на необхідності подальшої оборонної допомоги. Для захисту неба Україні потрібні винищувачі.